Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь ікони Божої Матері Вознесенниці. Коли людина відпала від Бога, згрішила і була витворена із рая, то Господь, щоб не залишити людину наодинці своїм гріхом, дав людині надію, що наступить час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. Людство з нетерпінням чекало цього благословенного дня, коли це обітування буде виконане, і наступив той час. Від благочестивих добрих родичів Іоакіма і Анни народилася Пресвята Діва Марія, яка стала лесницею, яка з'єднала небо з землею, яка стала вмістилищем невмістимого Бога. Будучи чистою, непорочною, Бог вибрав її для того, щоб від неї, від її плоті взяти собі плоть, від її крові взяти собі кров. І Господь воплотився від Пресвятої Діви Марії і став такою ж людиною, як кожен із нас. Господь взяв на себе нашу людську природу, щоб її освятити, очистити і спасти. А Пресвята Діва Марія була постійною спутницею за Спасителем. Вона всі 33 роки перебування Спасителя на землі, вона була рядом з ним. Коли він був малий, вона була, за ним ухажувала як матір. Коли він став дорослий, вона ходила за ним і просто дивилася і на ті чудеса, на ті дивні слова, які говорив Спаситель, і все складало в своєму серці. Пресвята Діва Марія після Вознесіння на небо Спасителя ще прожила на землі біля 30 років. І вона дуже любила ходити по тим місцям, які були освячені Спасителем. В Гефсиманію, куди Господь любив ходити для молитви. Вона любила ходити на гріб Господень, де Господь преславно воскрес із мертвих. Але Господь забрав її на небо. Ми святкуємо праздник Успіння Богородиці. Це коли Мати Божа уснула таким великим, довгим сном. Вона, її душа була взята на небо, потім було взято і тіло. І Матір Божа являється красотою неба, тому що вона вище всіх святих, вона чесніша від херовимів, славніша від серафимів. І вона являється помічницею всіх нас, земнородних людей. Нема такої людини, за яку би Матір Божа не піклувалася. І блажена та людина, яка це знає, яка вдячна Божій Матері за її молитви. Пресвята Діва Марія перебуває з людьми, особливо, коли ми знаходимося в скорботах, в болезнях. Вона готова нам допомагати, вона хоче допомагати нам. І допомагає, але ця допомога буває ефективно, тобто дієвою, коли ми просимо Божу Матір, поможи нам, заступися за нас, спаси нас. Тоді Матір Божа дає нам, молиться, спасити, і Господь дає нам велику, всесильну благодать, яка укріпляє нас у наших випробуваннях, які ми переносимо на під час земного життя. Матір Божа як знаки своєї милості до людського роду подарувала нам багато ікон. Перші ікони Божої Матері з'явилися ще тільки після Вознесіння Спасителя на небо.
коли той стіл, на якому була тайна вечеря, розрізали на частини ту столішню, і на цих столішнях, на цих частинах апостол Лука написав образи Божої Матері з Богомладенцем Спасителем на руках. І Матір Божа побачила ці образи, благословила їх і сказала, що з ними буде моя благодать. І дійсно так, саме більше чудес вершується на землі через святі ікони. Ікони мають різні назви, які пов'язані або з географією, там Казанська, Володимирська, інші, Іверська, тобто це та земля, де ця ікона була знайдена. І багато ікон, які мають назву по тим благодіянням, які Матір Божа проявила до нас грішних. І Матір Божа услышательниця – це та ікона, через яку Матір Божу, Матір Божа показує нам, що вона завжди чує нас. Тільки нам треба бути чуйливими до свого спасіння. Треба жити уважно, треба дивитися, що добре, що зле. І від злого відвертатися до доброго йти. Звичайно, що в житті буває так, що зло само липне до нас. А добро, скільки ми його не хочемо якби навикнути в ньому, або навчитися в ньому, зробити його, воно з трудом дається і ніяк не прививається до нас. Буває так, що людина почула якусь пісню там, і в неї воно якби засіло в умі, і вона крутиться, і крутиться, і крутиться. Людина вже не рада цим словам, вона не крутиться в умі. А молитву, яку людина читає кожен день, і старається це читати з всім серцем, всією душею, вона не заходить так у розум. Тому що людина удобосклонна більше до зла, і зло легше до нас приліпляється, ніж добро. Але все рівно ми повинні заставляти себе і любити ближнього, любити Бога перш за все. Ми повинні заставляти себе прощати ближнього. Ми повинні заставляти себе молитися, поститися, робити добрі діла, допомагати сиротам, вдовам, престарілим людям. І коли ми робимо це все, намагаємося це робити, і ми тоді звернемося з молитвою до Божої Матері, то вона буде нас слухати з радістю. Вона буде нам допомагати з радістю. Якщо людина грішить, Матір Божа не відвертається, але вона скорботою молиться за таку людину. Нехай кожен з нас, дорогі брати і сестри, намагається жити так, як Господь заповідав у Святому Євангелії. Євангеліє – це є вічна книжка, в якій написані вічні закони, тому що людські закони, які я видаю, хтось з вас видає, вони мають тимчасовий характер, тому що я временний на землі. А Божі закони, вони вічні закони, тому що Бог вічний. І людські закони недосконалі, тому що я є недосконалий. А Божі закони досконалі, тому що Бог є досконалий. І коли люди говорять, що треба щось підшліфувати в церкві, то поміняти, переробити, тому що не відповідає сьогоднішньому дню, то треба не церкву переробляти, а тому, хто не відповідає до церковних традицій, правил, то сюди не підходить. Йому треба самого себе переробляти. І коли ми будемо намагатися жити по Євангелію, то буде благословення Боже на нас, і Матір Божа завжди буде покривати нас своїм молитвенним покровом. І ми сподобаємося в майбутньому віці вічного спасіння у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.